Юхима, Захара, Сергія і всіх, що віддали життя своє за волю і незалежність України. Вічна пам'ять односельчанам, козакам-звитяжцям, полеглим у боротьбі з московськими окупантами за волю України. Такі слова викарбовані на 1,5-метровому кам'яному хресті, що встановили на насипаному кургані біля школи села Дружнє Калинівського району. Хрест – він символ сонця. І в хресті коло – теж символ сонця. І в цьому колі наш знак – тризуб. Це провокує майбутнє України, дуже хороше майбутнє України, як незалежної держави. Калинівський район, Козятинський район, Липовецький район, Погребищанський район. Тут йшла сильна боротьба наших козаків проти радянської влади. Люди тут просто не сиділи, люди воювали. І повинні ми шанувати свою історію, а не щоб нам нав'язували чужу історію. Окрім пам'ятних слів, на кам'яній плиті викарбували і імена особистостей, які творили історію села Дружнє. Захар Чекин та Юхим Кошубський віддали своє життя у 1927 році за незалежність України. Це були воїни армії УНР, які служили спочатку у повстанських відділах отамана Сергія Яворського-Карого, а згодом у відділах іншого українського провідника отамана Кравченка на псевдо Пугач. Якраз в цих повстанських відділах служило чимало місцевих уродженців. Серед них ми зустрічаємо і прізвища людей, пам'ять про яких ми нині вшановуємо. Ще одне ім'я, яке селяни пам'ятатимуть – Сергій Майборода. Юнак, уродженець Вінниччини, загинув 12 серпня 2014 року у зоні АТО. З дитинства Сергій мріяв бути пожежником. В військовій частині він перейшов пожежну службу і служив при військовій частині пожежником, поки не почалася війна. Пішов гасити пожар на Донеччину. І ця біографія. Дякую вам, що ви пам'ятаєте пам'ять наших загиблих. Церемонія відкриття пам'ятного знаку завершилася покладанням квітів та показовими виступами місцевої школи козацтва. Дар'я Красовська, Володимир Черніков. Новини.